Приїхав навідати тата, а вирушив на війну. Військовий на позивний «Фазан» 20 років жив у Чехії, де працював будівельником. Торік взимку повернувся в Україну, а за місяць пішов на фронт добровольцем. Розпочалась війна, почекав 3 дні. Після вихідних я пішов зразу в понеділок на воєнкомат і зразу попросився на передову. Фазан вже мав військовий досвід. У 90-х служив у танкових військах. Отримав посаду навідника та механіка-водія. Цього разу долучився до лав артилеристів. Коли я прийшов на воєнкомат, так зустрітився зі своїм братом. Да, він удивився, що я там роблю, що ти тут робиш. Я говорю, ну то що йти? Не хочеш к нам артилерію? А я говорю, а що то можна? Якщо можна буде, так підеш? Кажу, звісно, піду. Воює Фазан на гаубиці. Допомагає побратимам в обслуговуванні техніки. Приїхала машина якраз там на місце, де розкладалася армата, всі зняли, розложили, тому що вона не легка армата. Розложили, снаряди піднесли, всі розрозили скраду, все кразу діхав. І от так заносили снаряд, зарядили. Це все якби обезпечення гармати. В березні військовий потрапив під обстріл з ураганів, коли віз побратима воду із сусіднього села. І так дивлюся кровому, що де є. Не? І дивлюся, така яма, глибока на ній скат такий великий з трактора. І тільки ну, так побачив то, хотів сказати, якщо що, і цей свист. Слышу, як свистить над головами, і пролітає над головами, і так поле, і над полем взрив. Я бігом туди, в ту яму, не туди, а ми присіли. Тільки одно собі сказав, а на цей раз це конець Ваня. Але воно так пройшлося, я аж прозрів, бо я чекав по мені плесне. Під час цього обстрілу Фазан отримав контузію. Восени чоловік помітив, що зір почав стрімко погіршуватись. Згодом у лікарні дізнався – контузія спровокувала катаракту. Він каже, я зараз спробую, подзвоню, якщо направлю вас до лікаря, пройдете обслідування, бо я тут не зможу то зробити. І якщо вони візьмуться за то зробити операцію, так ідіть на операцію. Що мені зробили одну операцію, другу операцію, я прекрасно вижу на 100%. Операцію робили в одній з лікарень Запоріжжя, бо Фазан не захотів їхати далеко від побратимів. Нині ж проходить реабілітацію та хоче якнайшвидше повернутися на передову. Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.